Всім привіт! Сьогодні ми зібралися з вами на каналі Медоїдів поговорити про кризу освіти в Україні. Сьогодні в нашій дискусії буде приймати участь я, Тетяна, як модератор, Таня СТ відома в медоїдських кругах, дуже секретних кругах, Ілля Чедалума, наш історик, наш блогер і наша гостя, Інна Гончарова, культурна діячка. Як я тільки що сказала, поговоримо про, як сказала Інна за кадром, про освіту як агонію Другої Республіки. Мені дуже сподобалася ця цитата, і я сподіваюся, наші гості сьогодні з усіх сторон дуже класно її розгорнуть, тому я затихаю і передаю слово вам. Ілля, Інна, привіт. Привіт, вітання нашим дорогим медоїдам. Я, можливо, почну, скажу декілька таких вступних слів. Та оця цитата Інни, яку ми почали розмову ще перед включенням в ефір, як криза освіти, як дзеркало агонії Другої Республіки. І це дуже не тільки отак художньо така ємка цитата, вона ще дуже точна, дуже передає. Тому що, на мою думку, хоч ми будемо говорити про освіту, насправді це просто така дуже добра ілюстрація загального стану речей в суспільстві. І ми на прикладі освіти будемо про це говорити. Ідея цього ефіру у нас зародилась вже давно, тому що всім відомо, десь вже більше місяця тому оце була в соцмережах дискусія велика стосовно ідеї МОНу, Міністерства освіти і науки України по об'єднанню в шкільній програмі курсу історії України з світовою історією. І виникли дискусії, чи потрібно об'єднувати, чи навпаки не потрібно об'єднувати. Так, табори дещо розділились, істориків, в тому числі і істориків-вчителів поділилися. Чи так, чи ні. Мені здається, що в цих дискусіях є і глибша сторона, яку ще досі не піднімали. І надію, що ми сьогодні за допомогою нашої чудової гості ми їх піднімемо. І ось таке перша моя вступна теза, з якої би хотів почати, яку я теж проговорив ще до початку ефіру, вона виглядає так. Який би крок не зробив МОН, в сучасній Україні, в нинішньому стані, він буде провальний. Тобто правильний він теоретично, неправильний він, його втілення буде провалом, тому що як в країні організуються процеси на одному прикладі, так ми можемо побачити, як взагалі організується сама країна. Тобто, якщо розриваються економічні ланцюги виробництва, якщо розриваються соціальні ланцюги, комунікаційні ланцюги в суспільстві, дуже би дивно було, якби освітня система навпаки прогресувала і показувала би хороші результати. Неможливо уявити собі освіту поза суспільством. Як приклад, ми знаємо створення Гумбольдтського типу університету. Він був тісно, сама реформа пов'язана з реформою Прусії в часи наполеонівських війн. Тобто уявити в розриві освітню цю реформу без реформ в Прусії загалом неможливо. Так само і це річ неможлива, але я тут дещо забіг наперед і передаю таке вступне слово Інні. Прошу. Дякую. Всім привіт! Я хочу пару слів сказати про себе, тому що Іллю всі знають, він історик, викладає. Я за фахом теж історик, за своїм першим фахом. Я закінчила історичний факультет університету, потім ще навчалася в аспірантурі. Тобто 9 років мого життя було віддано історії, і я мріяла про цей предмет, і дуже його любила. І так вже сталося, що першою моєю роботою була це теж викладачка історії, і саме у школі. Це було дуже давно, якщо чесно, тому вже можна сказати, що і неправда, проте досвід є. І скажу, що тоді, це було хоч і давно, але я тоді прийняла рішення, свідоме рішення, що в школі викладати історію я не буду. Скажу через що. Я думаю, що якщо б я викладала зараз, то таке рішення б ще скоріше у мене виникло, ніж тоді, коли я тільки починала свою трудову діяльність. Справа в тому, що
Так, вибачте, будь ласка, тут мені світло ще пропонують, я думаю, що мене і так видно. Справа в тому, що, на мій погляд, в школі взагалі не викладають історію. В школі викладають хронологію якихось історичних подій і набір історичних постатей, які учні повинні запам'ятати. У них немає жодного зв'язку, між цими постатями. Вони дійсно ніяк не усвідомлюють зв'язків між подіями, які вони завчили, і можуть відтарабанити навіть їх. І завдання навчати учнів думати взагалі не стоїть. Тобто, як на мій погляд, причинно-наслідкові зв'язки, які лежать в основі, в фундаменті історичної науки, вони взагалі знаходяться поза увагою шкільної освіти. Думаю, що зараз це також відбувається, тому що у мене потім діти навчалися, коли підросли, потім онука навчалися. Я всіх готувала до ЗНО, доньку ще до ЗНО, теж, щоб історію складати до вишу. То я просто бачу цю деградацію шкільної освіти на прикладі історичної науки. Потім я ще викладала у вишах, теж, правда, суспільні науки в мене було українознавство, саме історію я не викладала, а потім у мене змінилося життя. Але ж кажу, що я протягом багатьох років, більше 30 так точно, я спостерігала цю деградацію. І коли я прочитала про те, що хочуть об'єднати два курси, курс історії України і курс всесвітньої історії, то перша думка у мене була, це супер, це класно. Будь-який історик погодиться з тим, що історію треба вивчати всебічно. І дійсно дуже важко, коли щось дуплюється в різні роки, люди не можуть згадати, учні, тим більше, що у них увага взагалі розсіяна, розфокусована, багато предметів, навантаження велике, тим більше останні роки, коли то ковід, то у нас війна, це все дуже важко для дітей сприймається. І це була перша моя думка, що класно. А друга думка була така, якщо це будуть зараз робити наші представники МОНу, що сказав Ілля, то все, то можна сказати, що цю ідею можна просто поховати, якою б вона гарною не була. І я почитала спочатку всі різні думки щодо цього об'єднання, цієї пропозиції МОНа, і за, і проти. І жодна з сторін мене не переконала, чесно кажучи. І я вирішила, що я звернуся до першоджерела, як це для істориків нормально, тим більше, що в мене ще є юридична освіта і юридична практика. Спочатку треба дивитися документи. Я уважно прочитала наказ Міністерства освіти України, Міністерства освіти і науки України номер 1072 від 30.07.24 року. Це саме наказ, щодо якого всі точаться оці суперечки. Називається він про затвердження концептуальних засад реформування історичної освіти в системі закладів середньої освіти. Тобто це вже документ, це не просто пропозиція Міністерства освіти і науки України, а це вже є документ, і згідно цього документу протягом року вже має відбутися імплементація цієї концепції. Тобто можна сказати, що з 30.07.24 року це вже відбувається. А якщо щодо цього питання, чи потрібно, чи ні, і досі виникають суперечки, то я не знаю, як вони це будуть проводити в життя, впроваджувати. Тим більше, що починається все з того, що
Чому саме виникла ця ідея? А ідея ця виникла через те, що у нас іде війна. Ось кілька абзаців присвячено тому, що ми ці два предмети поєднуємо через війну. Там же є фраза про україноцентричну історію. Я взагалі не уявляю, як може бути україноцентрична або всесвітньоцентрична історія, або взагалі там, не знаю, франкоцентрична історія. Це вже не історія, це вже не наука, якщо вона якась центрична. І все інше, що написано після цього, воно просто вже, воно ніби все правильно там далі йде, і плюси, що навантаження велике у дітей зараз, і що про те, що я сказала, що хронологічний підхід треба замінити на більш всебічний підхід, що не має бути лінійної історії. Але перша сторінка цього наказу, вона просто перекреслює, заперечує все інше, що йде після. І ось я хочу все-таки спитати у батьків, у вчителів історії, у викладачів вишів, чи хочуть вони отримати в результаті через рік курс об'єднаний україноцентричної всесвітньої історії. І що ви з ним будете робити? Все у мене. Ілля? Дякую. Я тут коротко продовжу цю тезу. Інна підсвітила дуже важливу річ. Це закладена суперечність в цьому наказі і взагалі в підході. Тобто, з одного боку, ми декларуємо, що ми не можемо розглядати історію України поза контекстом всесвітнім. Я згоден. Тобто, взагалі поза контекстом нічого в історії не розглядається, як виокремлена річ сама в собі. Тобто, контекстуальність – це одне з базових від аналізу джерел до аналізу явищ різних і так далі. З іншого боку, ми це підводимо під всесвітність, але під соусом україноцентричності. Тобто мені здається, що просто автори цього наказу, вони домішали докупи модні течії глобальної історії, які не просто модні, це останні 15 років, плюс-мінус 15 від середини 2010-х, глобальна історія, вона просто опановує всі напрямки в історіографії. Таки в нас є ще якийсь старий поділ вітчизняна, невітчизняна, не існує такого поняття, як вітчизняна, невітчизняна історіографія, існує просто історіографія як така. Тобто ми можемо побачити, ось недавно переклали книгу Пітера Франкопана «Великі шовкові шляхи», вона вийшла ще в 2015 році, ця книга. І вона якраз приклад цієї глобальної історії, де вже немає національних, тобто виключно ракурса, де вся історія подається в взаємовпливі. І тут те, що Інна казала, дві такі речі. З точки зору розуміння історії, викладання історії, однозначно потрібно ці курси з'єднувати. Я сказав, навіть пішов далі. Цей курс ще має бути з'єднаний з предметом географії. Абсолютно незрозуміло, як можна викладати історію географії окремо, але в нас всі ці роки умудрялися це робити. На мене, на мою думку, тобто я тут говорю як представник, скажімо так, вишів, академічного середовища, не шкільного, але як на мене, тобто поєднання з географією, це тільки, по-перше, знов-таки зменшується завантаження годин, а по-друге, важливіше, дає дітям розуміння, коли ти не просто кажеш про якісь події, які відбуваються, наприклад, відкриття іспанцями торгових фракторій на Філіппінах в кінці 16 століття сильно підірвало економічну могутність Османської імперії, що прямо вплинуло, наприклад, на взаємодію Османської імперії з українськими теренами. Але де ті Філіппіни в уявах навіть дорослої людини, не кажучи про школяра, тобто і який зв'язок вони мають з Османською імперією, який зв'язок це має до українських земель, тобто знов таки оце поєднання географії, коли
людина може наочно подивитися, воно сильно стає в нагоді. І особливо зараз, коли ми бачимо, що геополітика в класичному розумінні, яке було в ХХ столітті, вона знов якби в чисті у всіх великих гравців. Всі мислять геополітично. Ну, ті, хто хоч якусь стратегію вибудовують в сучасності. Це перша теза, тобто всі розуміють, що по ідеї треба об'єднувати, але те, що Інна казала, в нинішній ситуації, от ми сьогодні, ну от я буквально перед ефіром прочитав новину про дозвіл, закладений от в бюджет 2025 року, що дозволять продавати державні університети. Тобто, тому що зараз від освітньої системи скидують просто як держава скидує її як баласт, який сидить на ній, в тому числі бюджетний баласт, який треба просто, от як ракета, яка летить вперед до своєї якоїсь там цілі, вона скидує ці топливні ступені по черзі. І це от такий нюанс перший, але другий, те, чого от мені теж, я згоден з Інною, що мені не вистачило в обох сторонах дискусії того, для чого взагалі історія потрібна. Тому що прихильники, наприклад, почну так, противники цього злучення курсів кажуть, нам потрібна національна історія, розуміння історії України, виховання свідомих, патріотичних громадян. Оце от теза виховання патріотичних громадян. Чесно слово, я не можу зрозуміти, якби, ну, до чого тут взагалі якби історія, з яких пір в неї функція в сучасності, в сучасному світі функція виховання патріотичних громадян. Така функція в неї була в 19 столітті, в епоху модерна. І хто хоче дізнатися, до чого це прийшло, є чудова книга «На Західному фронті без змін», ремарка, де є ціла сюжетна лінія головного героя і вчителі історії. Тобто, і ну, як ці учні, які потрапили на фронти, як вони потім, з якою любов'ю вони ставилися до того вчителя історії, які їм в патріотичному дусі правильно їх виховували. Це показовий момент. Противники, навпаки, прихильники сполучення кажуть, ну, нам потрібен той самий патріотичний громадянин, але який дуже добре розуміється в світовому контексті. Тобто, фактично, обидві сторони навколо одного і того всього. Тобто, нам потрібен свідомий громадянин, який або буде добре в національному контексті, або буде добре в світовому контексті. І знов таки, якщо це буде оце все заучування дат, а будь-які тести, от технічно кажу, як людина, яка складала тести там на курсах в університеті, будь-які тексти так чи інакше будуть прив'язуватись до подій чи дат, плюс, мінус, тобто концептуально є можливості робити, але в школі це буде до дат, тобто і до подій прив'язуватись. В чому тоді полягає ідея? Те, що Юрій Романенко згадував на ефірі з Віталієм Хромцем, тобто створення біофлешок, людей, які запам'ятають інформацію, ну штучний інтелект може запам'ятати набагато більше. Це не має сенсу. В світі, де є пошукові системи, запам'ятовування інформації не має сенсу. Як на мене, крім оці розуміння взагалі, тобто в якій історії ти знаходишся, воно насправді важливе, тому що людина не може жити без історії, тому що це частина її пам'яті і частина точки координат. От уявіть собі людину, або хто має зараз знайомих, яка, наприклад, через поранення втратила пам'ять. Ну, якщо ви спілкувалися з такою людиною, це абсолютно беззахисно. Вона як дитина виглядає, тобто це може бути там доросла людина, ну, якби повноздатна в фізичному сенсі, але в ментальному вона дуже вразлива, тобто неймовірно вразлива. І так само людина. Звичайно, має бути пам'ять про те, хто ми, де ми, в якому світі ми живемо. Але я вважаю, що є величезна практична цінність історії саме у 21 столітті. Зараз вона цінніша навіть, ніж в 19 столітті. І це пов'язано саме з інформаційною епохою. Тому що раніше все-таки не було масової політики, коли більшість громадян могли включатися в політичний процес. Не було такої кількості засобів інформації, які є зараз, тобто які протягом 20 століття як вал тільки наростали. І зараз потреба того, щоб сучасна людина, сучасний громадянин в 21 столітті, щоб він вмів працювати з засобами інформації, це насуща потреба, навіть якщо та дитина ніколи гуманітаристику займатися після школи не буде. Вміти аналізувати засоби інформації – це безцінний навик. Історія тут просто номер один пасує як предмет, тому що історія це подає через цікаві речі. От я під самий кінець, передаючи далі слово, уявіть собі, коли урок історії і, наприклад, дитині дають, ну, візьмемо якесь там, не знаю, нехай буде
навіть 20 століття, якийсь 1918 рік, та от відбувається повстання проти Скоропадського. І на уроці з історії читаємо уривок, наприклад, спогадів Винниченка, уривок спогадів Скоропадського, уривок спогадів, там, наприклад, когось з більшовиків, і уривок спогадів там, або документ якийсь німецького командування. І тоді учні аналізують, тобто, умовно кажучи, зовнішня критика, внутрішня критика джерела, коли був створено це джерело, тобто які позиції займало. Це документ, який автентичний тому періоду, чи він вже пізніше створений, як він співвідноситься з тією позицією, як з цією. І тоді це не тільки градація достовірності інформації, навик і робота з декількома джерелами, але це також осмислення того, що нас будь-яку ситуацію можна дивитись під різними точками зору. І це не тільки для учнів і громадян, це й для майбутньої української еліти вміння дивитись ситуацію з різних точок зору, це в тому числі при вибудовуванні стратегії під час війни, коли ти ставиш себе, наприклад, на позицію ворога і прораховуєш його ходи. Тобто, коли тобі, наприклад, закидують в якихось закритих, як це часто бувало в нас в 22-му, 23-му, та й досі роках прокурорських всяких там чатах про вторгнення з Білорусь чергове, але коли ти маєш навички роботи з інформацією, ти задаєш питання, звідки в тебе ця інформація, як вона передана, ти дивишся загальний контекст, чому саме зараз з'явилася ця інформація. І це річ, яку показує у нас навіть топові там чиновники, інколи навіть силового блоку, вони цими навиками не володіють, і це не просто тільки їх недолік особистий, їх насправді нікому це не вчили, ні в шкільній системі, ні пізніше, якби там в вищих системах їх цих просто роботи з джерелами інформації ніхто не вчив. І, тобто, для мене це найцінніше, що б могла дати історія, і саме під цим кутом зору, мені здається, варто би було дискутувати про майбутню, вочевидь, що не зараз, бо зараз навіть під таким кутом МОН умудриться якби і цю ідею зробити як зазвичай, але на майбутнє, в майбутній Україні, мені здається, що це би мало бути один з таких пріоритетів. Передаю слово. А можна буквально хвилинку буквально, я як модер втручуся. Я буквально, доки у вас така йде цікава бесіда, я зачитаю пару коментарів, щоб був зв'язок з нашими глядачами. Отже, Сергій Павленко пише: на жаль, це не просто суперечка, це боротьба за ресурси в межах жебрацького фінансування науки і освіти державою. Є фізики, в лапках, в силу своєї більшої організованості і ресурсної привабливості перемагають і нав'язують свої правила гри в освітній і науковій сфері. Так, це я так коротко трошки. Далі наш Андрій Репула, наш медаїд, спонсор, пише: якщо історія буде викладатися для налагодження причинно-наслідкових зв'язків, то її можна ставити на рівні з математикою. Процесне мислення буде розвиватися. Також Дмитро Шум трошки свого досвіду пише: чим мені, до речі, не сподобалася історія в школі, не міг зрозуміти логіку подій, що відбувалися. Так, доки такі от коментарі. Продовжуйте, вибачте, що перебила. Дуже доречні коментарі, тому що вони дуже стикаються і перетинаються з тими думками, які от я хочу зараз висловити. Немає більш важливих наук чи менш важливих наук. Не може бути математика пріоритетнішою за історію, тому що кожна з цих наук описує певну частку нашого життя. І щодо логіки, я вам хочу сказати, що більш точної і логічної науки, ніж історія, важко собі уявити. І це не моя думка. Я коли закінчувала школу і намагалася вже готуватися до вступу до університету, у мене був репетитор. Репетитор досить відома людина в історичних колах. Вона, на жаль, десь рік тому загинула від вибуху газу, можливо, хтось чув про неї. Це Балабушевич Тетяна Аркадіївна, вона була завкафедрою, можливо, навіть деканом в Києво-Могилянській академії дуже багато років, але тоді вона ще
вона працювала в Інституті історії в нашої академії наук. І ось вона була моїм репетитором. І це її слова. От вона мене, перше наше заняття з нею було, і вона мені сказала: історія – це точна наука. Можливо, більш точна навіть, ніж математика за математику. І от саме вона мені тоді на дуже таких конкретних прикладах зуміла довести, що саме причинно-наслідкові зв'язки – це і є основа історичної науки. І що вивчення історії, справжнє вивчення, от як казав Ілля, от він дуже класний приклад навів щодо того, як можна шляхом вивчення кількох різних джерел змусити дітей, школярів думати. Тому що коли вони просто вивчають подію, яка відбулася в якусь там дату, ну добре, ну запам'ятаю, здасть і забуде. А через 10 років точно вже пам'ятати не буде, якщо не буде мати справу з історичною наукою. А якщо це буде 3 джерела, а ще краще 5, і кожне це джерело буде проаналізовано цією дитиною за допомогою вчителя, то дитина буде просто змушена думати над тим, дійсно, хто ця людина була, як пов'язані ці джерела, як вони не пов'язані. І таким чином вона навчиться працювати з інформацією. І я вважаю, що саме через це історія є недооціненою наукою в шкільній освіті. Саме через те, що вона неправильно завжди викладалася. Я думаю, що це відбувалося не тільки останні 33 роки нашої незалежності, це було і раніше також. І от можу навести приклад моєї мами, яка має 2 вищі освіти, одна з них гуманітарна. Коли я пішла на історичний факультет, вона була просто у відчаї майже. Вона ніяк не могла зрозуміти, чому мені подобається історія. І навіть там через багато років вона мені казала: слухай, ну історія, ну це ж наука, яку я ніколи не любила, ніколи вона мені не подобалася. Так, я там запам'ятовувала щось, здавала 5 свою мала, але вона мені ніколи не подобалась. А коли ти мені розповідаєш про якісь історичні події, мені цікаво це слухати. І я їй тоді сказала, тому що ти в школі навчалась історії у цьому хронологічно-лінейному порядку. А воно не може бути цікавим, тому що ти не розумієш, от як хтось з слухачів наших зараз написав, що немає жодного зв'язку з подією, яка була там, наприклад, в 1914 році, початок Першої світової війни, і потім 1939, коли почалася Друга світова війна, там через Мюнхен, там через якісь ще події. Тому що 14 рік там міг навчатися в 1 рік, так? А я маю на увазі учбовий рік, навчальний рік. А потім там вже інший період, через 3 місяці літа. І забув вже школяр, що він вивчав там про цей 14-й рік. І ніяк у нього в свідомості немає жодного зв'язку між цими 2 подіями. Чому так відбулося? І, наприклад, те, що зараз відбувається, що це теж наслідки там 1991 року. 33 роки минуло, покоління виросло, а так і не поділили світ. Тому що коли розпадався Радянський Союз, то відбулося щось не так. Не довідбувалося, я б сказала. Так, але це дуже окрема тема для розмови. Але для того, щоб це усвідомлювати, треба весь час, протягом всіх років вивчення історії, оці причинно-наслідкові зв'язки вивчати і розглядати будь-яке явище з різних боків. Щодо географії я згодна. Тим більше, що там туди ж і економічна географія. Тому що економіку у нас нормально в школі не викладають, а економічна географія – це єдиний предмет, вірніше, єдиний курс, там рік, якщо я не помиляюсь, він там читається. Це єдиний предмет, який пов'язує всі ці науки.
і економіку, географію, історію, культурологію, до речі, яка взагалі дуже складна і нова наука, і вона йде там в історії як історія культури, але це ж теж все, все про людину. Так, я би тут ще коротко додав, це ж насправді не тільки наші от фантазії з Інною, що ми зараз розповідаємо, як би воно десь в ідеалі би там десь мало бути. Ми маємо яскраві приклади ілюстрації цього, наприклад, скандинавська шкільна система, зокрема, якщо зараз пам'ять мене не підводить в Норвегії, тобто там так само географія, історія, тобто культурологічні ці всі студії, вони йдуть в такий інтегрований курс, передаються, тобто і діти вивчають, вони, може, знають менше якихось там дат подій навіть з тої самої історії Норвегії, але в них більш цілісне уявлення хоча б про світ, в якому вони живуть. І так само, мені здається, що і фінська школа, тобто вона теж якби відійшла від цього вузького сепарування до інтеграції. Але ми підходимо до такої от проблемної речі. Ми, наприклад, розуміємо, як би вона би мала бути цей курс історії в школі, як би його втілити. Але ми так само розуміємо, що в системі, яка є зараз, тобто його просто технічно неможливо буде зробити. Ми маємо от яскравий приклад, всі кажуть, і я це можу теж засвідчити на рівні там університету, найбільш золотий час за всі 33 роки незалежності в освітній системі України – це весна 22-го року. Коли тобі взагалі ніяких перевірок, там, документів складання і так далі, от всього цього не було по простій причині. До літа 22-го року просто МОНа не було як такого, ніхто там трубки не брав, намагались до них дозвонитись, може вони десь були, але щось трубки не брали, не знаю, в будь-якому випадку десь вони там були, потім аж з літа 22-го року більш-менш вийшли на контакти і все завернулося. І при цьому всі курси йшли, я знаю на прикладі Українського католицького університету, як у нас йшов навчальний процес. У нас навчальний процес і якість освіти, попри такі страшні умови, вони навіть не впали. Мені здається, що вони навіть підвищились до певної міри, тому що як мінімум менше часу було на відписування і на комунікації з МОНом. І у нас от така річ засаднича дивна. Дуже про неї ще от в перші місяці повномасштабної війни, я пам'ятаю тоді, ось філософ Хома, і ще декілька Андрій Мельник, от середовище Ковгуру там і так далі, вони робили от ряд ефірів і казали, от на цікаву річ, на початку війни людям видавали зброю. Тепер ми знаємо, що це рішення було покійного Монастирського, міністра внутрішніх справ, що це він пролобіював, власне, і це його була ініціатива, що людям видавали зброю на руки. Тобто держава з формальної точки зору громадянинам видавала просто зброю, там автомати Калашникова і так далі, просто показував паспорт. Ті документи, навіть ті переписи, я скажу, всього, думаю, загубилися, ніхто навіть точно не знає. Потім ніби давали ту зброю, але ми знаємо, який у нас цей процес. Держава пішла на кардинальний шлях, довірила своїм громадянам зброю, тобто це кардинальний з точки зору нашої держави. Але довірити своїм освітянам, освітній процес, вона на такий шлях, от тільки весною 22-го року, коли її просто як такої в сфері освіти і не було. Після цього вона знову повертається. Всі ці чисельні приписки, перевірки, тобто всі ці речі, вони взагалі підводять до питання, як має існувати шкільна система. На мою думку, як мінімум вище, тобто академія, академічна спільнота, вона взагалі має без будь-яких втручань з боку держави. Процес якості освіти – це питання якості університету і відповідальності продукту, бренду університету безпосередньо. Тобто ніякі приписи методологічні, там десь з МОНу і так далі. Це все речі, які має займатися цим, звичайно, що в ідеалі університет. Але для того, щоб цим займатися, він має мати повну незалежність, фінансову незалежність. Коли він звіти передає там не якимось чиновникам з МОНу, а коли звіти робить ось реформована рахункова палата, тобто яка взагалі перевіряє, як в Україні на що тратяться гроші, і яка дивиться з такої фінансової точки зору, чи нема зловживання і подібні речі. І так само в школі велике питання, тобто де місце держави. На мою думку, держава має включатися тільки тоді, коли є різке порушення
прав людини в школі, тобто якесь насилля, чи психологічне насилля, тобто чи фізичне і подібні речі. І тоді тільки держава має прямо безпосередньо включатися. Решта ж це питання якби організації шкільних систем. І ми маємо шкільні системи, наприклад, фестівські, от під брендом Фесту, приватні школи, які в молодших класах там викладання вже абсолютно інше, ніж те, до яких ми звикли. Тобто це вже інший світ, більше схожий на те, що відбувається в Західній Європі, ніж те, що зазвичай в нас. І питання в тому, щоб впровадити те, про що ми кажемо з Інною, має змінитися вся система в Україні. Неможливо реформувати, оце підставова теза моя, неможливо реформувати окрему систему освіти. Просто технічно не може бути. Ти не можеш мати свободи розвитку мислення громадянина там, де в економічній сфері не буде свободи, де в сфері там вільного пересування громадянина, свободи совісті громадянина і так далі, де немає цих свобод. Тобто, де в публічній пам'яті про минуле немає свободи. Як же ти зможеш оцю свободу і різні точки зору імплементувати в освітній системі технічно? Воно неможливо. Тому ці тези, про які ми говоримо, вони на майбутнє, тому що от є така ілюзія, що можна зробити одну реформу, від сили дві. От десь зробимо одну судову реформу, ще якусь одну економічну реформу, через 10 років ще якусь одну реформу. Насправді воно в такому стані, в якому знаходиться Україна, воно вже так не працює. Тобто ці речі, вони всі мають йти паралельно і одночасно. І інше питання, як підтягнути, наприклад, нову економічну модель до нової освітньої моделі в країні. Оце, власне, про те, без що би мала бути дискусія. Як зробити так, щоб школи і університети хоча б могли частково взаємодіяти з бізнесом, щоб вони не сиділи просто на бюджетних речах і дійсно не переобтяжували бюджет надмірно, тобто там, де це можна було включити бізнес. Але щоб бізнес міг таке робити, він сам не має бути переобтяжений податково. Тобто ми бачимо, як ці всі речі насправді тісно пов'язані між собою в суспільстві. І передаю далі. Підписуюсь під кожним словом Іллі. От це перше, що я хочу сказати щодо цілісності системи, що освіта – це як і освіта дзеркала агонії нашої нинішньої держави, в тому вигляді, яка у нас вона існує останніми роками, так і освіта ще і дзеркало суспільства. От якщо наше суспільство погоджується на те, що з нами роблять, а ми в цілому погоджуємося, на жаль, більшість з нас, цій несвободі ми підкорюємося, ми мовчимо, у нас самоцензура. Я не кажу про нас конкретно, я кажу про більшість людей. Тому що стикаюсь в діяльності з цим. Коли там ми, наприклад, ставимо якусь виставу, яка має розбіжності в ідеології з нинішнім станом в суспільстві і тим, що думає більшість в нашому суспільстві. І мене питають, а ти не боїшся показувати це? Ні, не боюсь. І якщо кожен не буде боятися, і якщо кожен не буде боятися того, що його захейтять через те, що він робить те, що він має робити, те, що він хоче робити, і робить це якісно, за те, що він думає, то загалом ми підкорюємося тому, що з нами роблять. А якщо кожен з нас буде не мовчати, не самоцензуруватись, якщо буде вчиняти так, як хоче і має робити, для чого він призначений, то я думаю, що у нас все-таки є певна надія на те, що ми все-таки зможемо побудувати нову Україну. І особливо хочу наголосити на тому, що, от на мій погляд, я весь час це повторюю, бордель вже згорів. Не можна вдихнути життя в покійника. Не можна. Якщо він вже помер, то все. А ось мені здається, що наша система освіти, вона вже померла, її немає.
Тому що те, що зараз відбувається в освіті, це таке живріння на тому рівні, що все-таки все це продовжує фінансуватися. Є вчителі, є школяри, треба отримати якийсь папірець про закінчення школи. І а якщо треба, то треба йти і це робити. А навіщо? А що це дасть? Чи дасть це знання, чи дасть це якісь перспективи, якісь навички? Це вже якось, про це вже ніхто і не думає. Коли моя онука поступала до університету, вона зараз на 4-му курсі, вона мене запитала, куди мені йти поступати. Я їй сказала, це ти можеш робити і так, бо у нас є театр, це ти можеш робити і так, бо письменник він від Бога, там журналіст теж будеш писати. Кажу, знаєш, от в який би виш ти зараз не пішла тут в Україні, результат буде один, ти отримаєш диплом. А все інше ти маєш отримати сама. Ну, от так у нас є. Я чому дуже мені дійсно переймаюся цим питанням, тому що я просто вже бачу, як через рік вчителі будуть викладати оцей об'єднаний курс. Тобто ми можемо зараз говорити, що ми не хочемо, нам не подобається. Ми кажемо про те, що ми пропонуємо, неможливо там в наших умовах, але якщо ми не будемо пручатися тому, щоб цей курс було створено, то наші діти все-таки зіткнуться з тим, що вони будуть за ним навчатись. І це катастрофа. Я ось про що думаю. Це буде курс ВКПБ, короткий, черговий. Тому що вперше, просто написано на першій же сторінці цього наказу про те, що історії взагалі вже не буде. Буде викладатися ідеологія, причому дуже вузька і дуже певна, про яку ми всі знаємо. Армія, мова, віра. Все. Я не знаю, що я ще сказати. Тобто треба знаходити якісь шляхи, щоб попередити створення цього курсу. Тому що через який час нам вдасться змінити систему, я не знаю. Ми живемо все-таки сьогодні і зараз, і діти наші навчаються сьогодні і зараз. Я би тут коротко, поки Таня читає чат наш, по-перше, нагадав би, що під цим ефіром є збір, якщо я не помиляюсь, на 61-шу бригаду, тобто вони потрапили були під сильні удари, були прильоти, втратили велику частину спорядження свого, на яке збирали гроші, і зараз потрібно знов збирати. Так, на жаль, так буває, тобто на війні, те, що зібрано, потрібно знов по другому колу збирати. Головне, щоб люди живі лишилися, тобто техніку завжди можна докупити і так далі. Крім того, якщо ви ще не підписані на канал, то поставте вподобайку, підписуйтесь, тут дуже багато різних цікавих ефірів. Я в своїй рефлексії, скажімо так, вискажу стосовно того, що робити після того, як Таня зачитає питання і цікаві тези з чату. Так, дякую, Ілля. Я коротко пробіжуся. Значить, Сергій Павленко пише, щоб учитель розвивав мислення, потрібно дати йому дві речі – свободу дій і нормальну зарплату, а не вимагати звітності і зазубрювання дат від учнів. Так, Віктор робить зауваження, що готувати дітей потрібно до правдивої історії, як було насправді, якими були нащадки. Олена пише, значить, добрий день, цього року в НУШ програму «Історія» об'єднали з громадянською освітою. Вчителі не розуміють, як це все поєднати. Так, далі один із наших підписників, що треба, Нік, пише, що вчитель апріорі має свою позицію, і тут далі підхоплюється така думка про політизацію історії. Значить, бюрократизація освітнього і наукового процесу – це основне зло. Так, і Андрій Грипула вже реагує на ваші
зауваження і запитує. Петицію треба на сайті президента проти цього курсу. Він він у нас дуже активний, так, він зразу... Коротко прорефлексую. Почну з крайнього про вчителів. Так, однозначно, тобто вимагати якісної роботи. Уявляйте собі, щоб на урок підготувати декілька джерел документів і не просто розказати про подію, а працювати з цими джерелами, вчити студентів працювати, це величезна затрата часу і зусиль. І тому я кажу, тобто зменшення цього бюрократичного, коли оці постійні звіти, складання цих не просто силабусів, а безліч різних документів, воно забирає особистий час вчителя, який він міг би потратити на те, щоб підготуватися до цього ж уроку по-іншому. Це раз. По-друге, знову-таки те, що кажеться, тобто зарплата. Оце зміна моделі, під'єднання її так чи інакше до різних бізнес-моделей, до меценатів, збільшення зарплат. Тобто багато вчителів кажуть, ми би, звичайно, з радістю читали всі новинки, там, які виходять з історичних досліджень і так далі. Просто технічно грошей немає на ті всі книги. Всі знають, скільки зараз книга коштує. Тобто в середньому вже ціна стала 500 гривень, плюс-мінус на не найдорогіше видання, таке більш-менш. Тобто це такі ціни робляться. І тобто зменшення навантаження, щоб збільшення йому часу і збільшення оплати. Відповідно, тоді можна і до нього ставити вищі вимоги, тобто вимоги, щоб він викладав на абсолютно іншому рівні. Стосовно того, що робити, я вискажу тут свою думку. Звичайно, можна створити петицію, можна її навіть підписати. Я впевнений, що вона навіть набере, можливо, якщо і добре промоушен зробити, 25 тисяч голосів, здається, стільки треба, щоб вона була повністю взята, але результат буде нульовий. Тобто я можу вже сказати, результату не буде ніякого. Зміни в освітній системі можливі, вони будуть, але на мою особисту думку, ці зміни чітко пов'язані будуть з зміною моделі в країні. Зміна моделі в країні пов'язана з виборами. Поки не буде виборів, ніяк принципово ситуацію в освіті, просто інструментів до зміни немає. Тому що, щоб змінилася ситуація у світі, треба, щоб мінялася ситуація в країні. Щоб змінилася ситуація в Україні, потрібно, щоб заходили нові еліти. Щоб вони зайшли, єдиний можливий сценарій, який не означає катастрофу, це тільки вибори. Тому тут, на жаль, логіка, те, що сьогодні мав телефонний дзвінок з хорошим старшим товаришем, істориком, і ми про щось говорили, я зараз не згадаю, але там була така фраза, яка мені запам'яталась. І я кажу, він каже, і все-таки змінити хід історії їм не вдалося. Він каже, я кажу, зазвичай воно так і буває, історія має свою логіку. Те, що я не казала, тобто вона не тільки точна в багатьох відношеннях, наука, вона ще має логіку свою, і, на жаль, те, що я сказав, це в тому числі теж логіка історичного процесу і політичного. Дякую. Це, чесно кажучи, дуже сумно усвідомлювати, що ми нічого не можемо зробити, тому що ми не впевнені в тому, що протягом року відбудуться вибори. І ніхто в цьому не може бути впевнений, на жаль. І дуже шкода і вчителів, і дітей, які зіткнуться з тим, що їм все-таки доведеться опановувати цей новий курс, поєднаний історію України з історією світовою, україноцентричну історію. Не знаю. Можливо, треба просто знову якось... Я просто впевнена в тому, що наші вчителі, які дійсно знаходяться в якомусь замкнутому колі, тому що через зарплату, через нестачу грошей, через те, що вони багато звітності мають, що у них немає часу на те, щоб готуватися нормально до свого першого головного обов'язку навчати дітей. Я не думаю, що вони зможуть самотужки якось застосувати оцей новий курс, а він буде, це вже точно, я так розумію, якщо є наказ, до свого власного бачення історії.
Тобто вони будуть транслювати просто те, що їм будуть пропонувати. Ну і на виході ми будемо мати дітей, які взагалі не будуть знати навіть дат і навіть там якихось там подій в світовій історії, наприклад. Тому що в нас же україноцентрична тепер буде історія. Ну, можливо, будуть знати там певний якийсь там ряд постатей українських, і все, на цьому все закінчиться. Ну, а щодо глобалізації, як вони потім будуть, наприклад, жити, не знаю, там в Німеччині або у Франції, або в США, не знаючи взагалі, що таке історія США, навіть там на йоту, я не знаю. Я однак вважаю, що однак щось треба робити. Петиція не допоможе, я згодна. Всі петиції останнім часом, які які було зібрано потрібна необхідна кількість підписів, вони всі були залишені без відповіді. Там сьогодні, до речі, інформація з'явилася, що Київрада відмову написала щодо петиції про те, що там припинити роботу Департаменту культурної спадщини КМДА через те, що там було дуже багато пам'ятників знесено там і так. Просто петиція є, люди хочуть, щоб їх відсторонили від роботи, щоб не працював цей департамент, бо він не може впоратися зі своїми обов'язками. А Київраді, чесно, просто прямо скажу, пофіг на всі ці петиції. Те ж саме буде з цією нашою петицією, я це розумію. Але якщо все-таки громадська думка не буде мовчати не через петицію, а просто через розголос. Мені здається, що якщо в медіа буде розголос, якщо будуть різні думки, якщо будуть різні пропозиції, якщо це питання не буде замовчено, у нас же ж так, от іде хвиля, там вийшов коли наказ цей 30 липня, тільки на початку серпня стали про це говорити, коли вже в медіа з'явилась про це інформація. А так взагалі навіть не звернули увагу на те, що відбувається, бо ніхто не читає ці накази МОН. Я думаю, навіть вчителі цього не роблять, і навіть викладачі вищих це не роблять. Тільки ті, кого це стосується, і більше ніхто. А ось коли вона вже потрапляє до медіа, і тоді вона набиває розголоси, і тоді вже починають звертати увагу. От я можу навести дуже цікавий приклад. Я думаю, що мало хто про це знає. Що в цьому році, кілька місяців тому, здається, що це було вже влітку, тобто зовсім нещодавно, було відмінено цілу статтю Кримінального кодексу. Причому на якій основі наш Конституційний суд прийняв рішення, що зміни до цього кодексу в розрізі, там конкретно стосується прав людини, не відповідає Конституції. І ніхто не звернув увагу на те, що під час війни Конституційний суд просто відмінив частину рішення фактично Верховної Ради під час вже війни. Тобто Конституційний суд України вважає, що права людини не може бути відмінено у зв'язку з воєнним станом. І там про це просто прямо йдеться мова. Ніхто не звернув уваги, тому що не було розголосу в медіа. Хоча я вважаю, що це просто подія великого масштабу для України. Тому що було вигідно нашій Верховній Раді, нашим можновладцям, щоб це питання не набуло розголосу. Тому що таким же чином Конституційний суд може відмінити будь-яку іншу статтю, не тільки Кримінального кодексу, а й будь-чого. І він має на це право. Там розглядалася конкретна ситуація. Я би тут... може... Так, прошу. Будь ласка. Закінчіть.
Ну, я просто вважаю, що нам потрібно чим більше про це говорити, тим краще. Взагалі про стан нашої освіти. Навіть якщо ми вважаємо, що зараз ми нічого не можемо змінити, якщо ми не будемо про це говорити, наголошувати на певні аспекти, не прораховувати, не обговорювати шляхи, як ми потім це будемо робити, коли настане світлий час і ми зможемо змінити систему, то просто в якийсь день ми прокинемось, і нам буде треба щось робити, а куди біжати і що робити, ніхто не буде знати. Я не кажу про нас з вами, я кажу про загал людей якісь. Тому що вчителі, вони все-таки люди, ну наскільки я з ними спілкувалась, люди, яких ведуть, а не які ведуть, на жаль. Ну, так вже трапилось. Так, я би тут додав таку свою рефлексію. Перше, я згоден з тим, що про це треба говорити, і це якомога більш публічно і медійно робити. З одного боку, ці ефіри, які ми пишемо, вони не тільки для того, щоб тут і зараз говорити, це ми пишемо в тому числі і на майбутнє. Тобто, наприклад, ефіри, які я згадував, які на початку повномасштабного вторгнення були про реформу системи освіти. Тобто вони, наприклад, для мене лишили великий вплив, хоч вже пройшло 2 роки, я все одно пам'ятаю їх і якось свої візії на гумбольдтську ідею університету, тобто майбутню ідею університету, я все-таки тримаю від них, тобто вони не пройшли без якогось жодного впливу і без наслідків. Я думаю, що не я один такий, тобто багато людей це дивились, і можливо хтось так само буде дивитись наші ефіри, і вони лишать вплив. Тому в цьому сенсі є така надія на оптимізм, тому що ми це робимо на майбутнє, хоча ми маємо розуміти реальні межі наших впливу тут і зараз. А друга причина для оптимізму, вона така з розряду чорного гумору. Оце коли ви згадували за те, що може статися з катастрофою протягом року з освітньою системою в сфері історії в школі, я згадав серіал «Гра престолів» і девіз дому Грейджоїв «Те, що мертве, померти не може». Тобто, або фраза, мертві бджоли не гудуть. Тобто, що може добити шкільну освітню систему, яка вже добита, як ви сказали, тобто це мрець, який вже помер. Мені здається, її вже ніяким курсом, ніяким експериментом. Це може тільки швидше закопати разом з домовиною цього мерця, але вже точно колись Лешек Колаковський, польський філософ, він довший час був марксистом, потім виїхав, ще до того, як виїхати з Польщі, він став таким антимарксистом, ревізіоністом, потім антимарксистом. Він колись сказав про комунізм, це десь в другій половині ХХ століття, він сказав, що цей череп вже ніколи не посміхнеться. І так можна сказати про освітню систему дотепер в Україні. На жаль, це воно так і є, але ми віримо в те, що є шанс на майбутню систему, на майбутню освітню систему в Україні, в новій Україні буде нова освітня система. І ми будемо говорити про це, навіть якщо шанс зараз здається ілюзорним і примарним. Дякую. Дітей шкода тільки, тому що вони зараз зростають, а не через рік, а не через 2. І в такому віці вони дуже і дуже все в себе вбирають, і в них саме в дитинстві формується їх свідомість, якими вони будуть тоді, коли настане світлий час. І буде дуже важко потім для них вже усвідомлювати, що те, що вони вивчали раніше, це не те, що там правильно чи неправильно, а що є інші якісь думки, інші позиції. Я просто пам'ятаю період, старше трошки, період перебудови. Для нас дійсно тоді це був просто як вибух у свідомості, коли на ті якісь події, які ми вивчали в школі,
почали з'являтися зовсім інші джерела, зовсім інші думки, зовсім інші позиції, що тепер вже стало не тільки цей короткий курс ВКПБ, а яких багато різних джерел, і треба було їх порівнювати. І, можливо, от моє покоління, на жаль, це покоління, яке мало оцю от вакцину, якусь плюралізму, як любив казати Михайло Горбачов. І оцей плюралізм, він нам надав можливості і зараз навіть тримати свою позицію, незважаючи на тиск, незважаючи на замовчення, незважаючи на самоцензуру більшості навколо нас. А ось у цих дітей, які зараз навчаються, у них, на жаль, такого вибуху свідомості ні. Якщо він буде, то це буде просто дуже складно з цим впоратися їм буде. Тому що не всі батьки усвідомлюють значення історії скажімо так, взагалі в освітній культурі. І там, коли ще ми тільки чекали на ефір, там хтось вже почав писати про те, що історія взагалі це потім після фізики, математики, бо нам зараз треба безпілотники і ракети робити. Так, але людина, яка не буде розвинутою гармонійно, яка не буде усвідомлювати причинно-наслідкові зв'язки, я не думаю, що вона буде кращим інженером, наприклад, ніж та людина, яка буде знати і історію також. І не тільки в розрізі патріотичного виховання, як нам зараз намагаються нав'язати, а саме в навчанні працювати з інформацією. Інженер, він же ж теж з джерелами працює. Там же також є формули різні, є різні теорії, є різні якісь шляхи подолання проблеми. Так? І це те ж саме, що в історії, коли ми оцінюємо різні джерела. То для того, щоб навчитися гарно інженерній справі, треба також просто тренувати мозок і навчитися думати. І історія в цьому – це наука номер 1, ми про це вже казали. Тому я для батьків скажу, що якщо вам хтось скаже, що історія не потрібна, якщо вам хтось скаже, що історія – це другорядна наука, тому що вона гуманітарна, не вірте, тому що все навпаки. І це фундамент взагалі розумової діяльності школяра. Має бути. Будемо сподіватися, що так воно і буде. Дякую. Я ще буду казати на закінчення. У нас вже підходить час. Ми вже вичерпуємо свій ефірний час. Ілля, тобі є що на заключення сказати? На заключення скажу, що я, бачите, у нас тобто навіть не скільки дискусія, скільки таке взаємодоповнюючий діалог вийшов. Так, я згоден, тобто, що історія, вона вкрай важлива, і те, що вміти працювати з джерелами інформації, це буде навик просто номер 1. І незалежності до того, де буде той учень в майбутньому, в якій країні він буде жити, ким він буде працювати, тобто який в нього буде світогляд, це навик, він буде, чим далі, тим більше ми бачимо з розвитком штучного інтелекту, з розвитком технологій, цей навик буде ставати взагалі основою системи освіти і основою взаємодії людини з цим новим технологічним світом, тому що зараз загалом ми не готові з ним взаємодіяти від слова зовсім. І так само гуманітарне мислення, бачите, який цікавий зв'язок, як в школі учні від цієї системи не можуть причинно-наслідкові зв'язки скласти, так само і суспільство не може, наприклад, розвернути повні ланцюги виробництва,
тому що немає цього розуміння причинно-наслідкових зв'язків. І так само це те, що Юра давав приклад про Покровськ, де там траву далі там косять і так далі збираються. Це от те саме нерозуміння причинно-наслідкових зв'язків, чому потрібно те, що Геннадій Друзенко згадував, чому потрібно зробити насип там, щоб військові не об'їжджали цю. Його треба зробити тут і зараз, а сапати це, якби траву це можна відкласти на кудись далі, подалі, навіть з точки зору корупційних інтересів, тобто це вже причинно-наслідкові зв'язки, навіть там вони вже впали навіть в таких розрізах. Тому історія потрібна, історія буде, і майбутня шкільна освіта в сфері історії, і не тільки історії, це буде, я думаю, гуманітарний такий комплекс, вона однозначно створиться, і ми будемо докладати всі можливі зусилля для цього. Дякую. Супер. Дякую за розмову. Дуже приємно було поспілкуватися з усіма. Я хочу зробити маленьку замітку наостанок. Дивіться, в нашій країні є така прекрасна, автентична культура, як срачі. Тобто оця наша така комунікація, така взаємодія, вона в нас є. Просто її потрібно перевести на рівень вище і перевести оці срачі в комунікацію і ставати в активну позицію щодо того, що відбувається в країні і що відбувається в тій же освіті та в інших галузях. Тобто це стосується нас, це стосується кожного, тому ці всі питання треба обговорювати. Зараз не треба там кричати, чи значить, штучний інтелект нас чогось позбавить, бо чи він нам щось дасть. Нам зараз оце все, воно дає можливість користуватися безліччю інструментів для того, щоб проговорювати і доносити до інших, до оточуючих свою думку. Тому треба це все використовувати, треба обговорювати, як сьогодні це зробили наші прекрасні спікери. Дякую вам, Ілля, дякую, Інна, це було дуже класно, дякую нашим сьогоднішнім глядачам. Дякую тобі, Таню. Я отримала задоволення від бесіди двох розумних людей, і я хочу, щоб таких бесід було більше. Щоб ми всі говорили, щоб ми всі спілкувалися один з одним, десь трошки не погоджувалися, десь трошки погоджувалися, але щоб це було цікаво, і щоб це було цікаво абсолютно всім. Тому лайки, підписки, поширення, спонсорство за можливості, допомога нашим військовим і несіть мед.